Як зацікавити дитину традиціями пращурів? Цій проблемі присвятили проєкт «Народні традиції дітям. Майбутні педагоги». Самостійна робота студентів факультету дошкільної освіти та практичної психології Слов'янського педуніверситету була присвячена Великодню. Свято було підготовлене нами в рамках саме підготовки творчого проєкту по предмету «Етнопедагогіка дошкільна» за темою «Традиції звичаї українського народу». Ми, майбутні психологи, вихователі, будемо нести дітям радість життя, неповторну красу рідної культури. Свою міні-виставу студенти показали як спілкування бабусі з онукою. Старенька розповідала, як раніше відзначали Великдень, як писали писанки, у які ігри грали та як складали Великодній кошик. Розхитає природа, воскресає життя, надходять Великодні свята. Ой, бабусю, а розкажіть, як ви святкували Великодні свята? Зараз я тобі розповім. Сідають люди у своїх оселях та беруться за давнє-прадавнє ремесло. Пишуть писанки. Доки люди пишуть писанки, доти існує світ. Так говорить старовинна легенда. Тож майбутні педагоги і вирішили підтримувати народні традиції та навчати їх дітей. А поки що вони самі знаходять забуте, вивчають його, щоб потім розповісти про все малечі. Все дуже організовано, все добре. Тобто, ребята хочуть участвувати, хочуть знайомитися з традиціями українського народу і розказувати об этом другим.